МВФ явно незадоволений діями української влади в питаннях боротьби з корупцією, і вони про це дуже чітко сьогодні артикулювали в своїй сьогоднішній заяві. Але я би цю заяву розглядала з двох контекстів. Колега з Міністерства фінансів підтвердить, що це була місія, ну, така, яка повинна була зафіксувати, обстежити, тобто подивитися, що зроблено, що не зроблено. І очевидно абсолютно, що за результатами її роботи сьогодні не мало бути заяви про те, що ми даємо транш чи ми не даємо транш. Тому що це, по результатах, по наслідках, вони їдуть до себе, вони пишуть звіт, цей звіт розглядається на Раді, і там певна процедура, ми це з вами знаємо. Так от, чому сьогодні прозвучали ці меседжі? І вони є і по бюджету, і по корупції. Тому що вони від нас чекають, а яким буде бюджет? А як він пройде? А чи не з'явиться там третій реєстр ПДВ? Розумієте? А чи не буде, а як будуть роздуті державні витрати? Чи будуть закриті? Дірка ж є не тільки з рефінансуванням банків. Дірка є в пенсійному фонді, дірка є субсидіями, дірка є на митниці, дірка є з відшкодуванням ПДВ. І цих дірок є безліч. Тому вони зараз будуть чекати. І ці меседжі нам чітко дані для того, що, шановні, ми будемо уважно дивитися, яким буде ваш бюджет. І, до речі, там містяться також посилання про те, що вони хочуть бачити аналіз впливу підвищення мінімальної заробітної плати до 3200 на збалансованість бюджету. Перша річ. По-друге, вони хочуть побачити, щоб відв'язати всі інші зарплати, щоб не було зрівнялівки, коли прибиральниця і провідний спеціаліст отримують одні гроші. Оце все також там є. Окрім того, там є прослушка НАБУ, там є створення антикорупційного суду. І це де-факто означає також інституційна спроможність, незалежність НАБУ від прокуратури. Це де-факто означає, що траншами не отримаємо ніколи.